світ протистоїть новій хвилі пандемії. Загальна кількість заражень – майже 242 мільйони, померло близько 5 мільйонів жителів планети. За добовою смертністю продовжує лідирувати Росія. Напередодні зафіксували 997 летальних випадків, нових інфікувань – понад 34 тисячі. Лікарні переповнені, влада закликає вакцинуватися місцевим препаратом «Спутнік». Із п'ятниці в Росії почали вести статистику щеплених. Повний курс отримали понад 47,5 мільйонів людей. Загальна кількість населення – більше 140 мільйонів. Тим часом із Австралії втішні новини. Найбільше місто країни – Сідней. Відсьогодні знімає обмеження, знову запрацювали школи, ходити можна без масок. Все завдяки всеохопній вакцинації. У штаті Новий Південний Уельс, де розташований мегаполіс, щеплено 80% жителів.